У провулку Кармелюка, колишньому Якіра, що у селищі Динзаводу, знову працюють робітники міськводоканалу. Кілька тижнів тому на водогоні, що проходить під дорогою, стався порив. Тоді комунальники поставили хомут на стару трубу і таким чином ліквідували витік питної води. Але такий засіб усунення аварій допоміг ненадовго. Пару днів тому 60-річна труба знову не витримала. Проблема возникла на трубопроводі діаметром 50, там була вставка железная, а трубопровод вообще сотый, чугунный, он давно был заменен, и в связи с этим произошла там утечка. Дня два у нас это произошло, мы готовились, чтобы поменять на 76-ю трубу пластиковую. Цього разу вирішили не вдаватися до тимчасових заходів, а замінити проблемну ділянку повністю. Тож замість 5 метрів чавунної труби тепер тут буде пластикова. І аби стик металу та пластику був надійний, труби ретельно чеканять. Саме така обробка забезпечить герметичні системи. Чугунною сотою трубу буде вставлятися кусочок пластикової труби 5 метрів. Буде з'єднатися з допомогою спеціальних муфт пластикових. Вони дуже надійні і хороші. Порив комунальники обіцяють ліквідувати оперативно, аби у кранах мешканців селища Динзаводу знову з'явилася питна вода.